Шановний народе України, вчора ми отримали з Стокгольму прекрасну новину. Друге позитивне для України рішення в арбітражному процесі, який був початий урядом Арсенія Яценюка у 2014 році проти російського «Газпрому». Стокгольмський арбітраж задовольнив вимоги «Нафтогазу» щодо компенсації понад 4 мільярдів за недопоставлені «Газпромом» обсяги газу для транзиту. Арбітраж відхилив вимоги російського газового монополіста щодо штрафів за нібито незаконні відібрані «Нафтогазом» обсяги транзитного газу. Це чергова поразка Кремля. Це чергова поразка країни-агресора. Від фракції Народного фронту вітаю команду «Нафтогазу» і всю Україну з цієї перемоги. Нагадаю, минулого року Україна отримала перемогу над Росією ціною 56 мільярдів доларів. Стільки український народ і кожен з нас мав би заплатити країні-агресору за кабальну формулу «бери або плати». Арбітраж також закрив питання про оплату газу, поставленого Кремлем своїм терористам на тимчасово окупованих територіях. Я ще раз підкреслю, що позов проти «Газпрому» – це рішення уряду Арсенія Яценюка у 2014 році. Тоді усі мовчали, не вірили, а хтось довштівшався. Не кажучи вже, що до 2014 року ніхто й палець о палець не вдарив, аби вилізти з газового зашморгу. Всіх це влаштовувало. 27 лютого минуло 4 роки, як було призначено перший уряд Арсенія Яценюка. Мені випала честь працювати у ньому. Тоді ніхто в нас не вірив. Нас називали «уряд камікадзе», тому що всі розуміли, що для того, щоб виграти у тій ситуації, треба приймати непопулярні, часом дуже важкі, але відповідальні державницькі рішення. І ми це робили. Ми не переживали за свої рейтинги, ми переживали за долю країни, і ми це зробили. Ми були сильною командою для складних часів, ми тоді вистояли і вистоїмо зараз, тому що зараз фракція Народного фронту є опорою цього парламенту. Всі рішення, які були початі у 2014 році урядом Арсенія Яценюка, зараз приносять перемоги і здобутки для всієї країни. Шановний народе України, почуйте цю цифру. Завдячуючи двом перемогам у Стокгольмському арбітражі, ми заощадили понад 60 мільярдів доларів. Такої виграшної суми України-агресора ще в світі не було. Це 75% валового внутрішнього продукту. Якби тоді не було прийнято відповідальне державницьке рішення щодо позову до країни-агресору, певне, що військові дії в 2015 році були б завершені, тому що вони б нам перекрили газовий вентиль. Тому вважаю, що історична перемога, треба привітати і команду «Нафтогазу», і всіх, весь український народ з тим, щоб ми виграли Україну-агресора. Це чергова перемога, і впевнений, нас впереді чекає і велика перемога. До речі, теперішнє рішення Стокгольмського арбітражу – це чудовий сигнал і деяким нашим європейським колегам, які безвідповідально потурають Росію у будівництві Північного потоку-2. Для Росії газ – це шантаж і зброя. Шановні європейські колеги, не лізьте у газовий зашморг Росії і не повторюйте історію України, яка в 2014 році почала від нього звільнятися. Слава Україні!